Привіт, друзі! З вами Іринка, і зараз ми починаємо урок математики. Запишіть собі дату. Сьогодні у нас 17 березня. Класна робота. Перше завдання, яке ми з вами будемо виконувати, знаходиться на сторінці 75, номер 424. 424. Виконай множення, зроби запис за зразком і поясни свій запис. Подивіться, будь ласка, уважно на цей зразок. Коли ми говоримо, що 37 помножити на 12 дорівнює, ми знаємо, що 12 ми можемо розкласти на такі частини, як 10 плюс 2. Так? І почергово спочатку наше число 37 множимо на 10, а тоді множимо на 2 і результати додаємо. Тобто 37 помножити на 10 плюс 37 помножити на 2. У вас вже тут обчислення виконано, виходить 444. Це перший спосіб, коли ми розкладаємо на частини. І другий приклад. 38 помножити на 99. Коли ми знаємо, що таке число, як 99, ми можемо дотягнути до наступного десятка. Оскільки наступний десяток – це вже є 100, тому записуємо, що це те ж саме, що 100 мінус 1. Після дорівнює пишемо 38 помножити на 100 мінус 38. Тому що 38 помножити на 1 – це те ж саме, що 38, тому можна просто записати число 38. У результаті це дає 3762. Тепер попробуємо за таким зразком зробити наступні вирази. Перший вираз – 54 помножити на 12. Знову ж, у нас є число 12, ми можемо його розкласти на частинки – 10 плюс 2, після дорівнює записати, що це те ж саме, що 54 помножити на 10 плюс 54 помножити на 2. 54 помножити на 10 дорівнює 540. 54 помножити на 2 – це те ж саме, що 50, спочатку множимо на 2, буде 100, далі плюс 4 множимо на 2 – 8. Це у результаті нам дає число 108. Після знака додавання пишемо 540 плюс 108 дорівнює. Як ми додаємо усно? Спочатку починаємо розряду одиниць. Так? 0 плюс 8. У результаті 8. 4 плюс 0. 4. 5 плюс 1. 6. Тобто спочатку 0 плюс 8, тоді 4 плюс 0. 5 плюс 1. Так. Наступне. 72 помножити на 11 дорівнює. Що таке 11? 11 – це 10 плюс 1. Тому ми записуємо після дорівнює, що це 72 помножити на 10 плюс… Запам'ятайте, коли ми множимо число на 1, в результаті це завжди одне число. Тому це буде просто 72 дорівнює. 72 помножити на 10 дорівнює 720. Плюс 72 дорівнює. Додаємо. 0 додати 2. 2. Двійку додаємо до 7. 9. І 7 залишається, тому виходить 792. 132 помножити на 9. Що таке 9? 9 – це 10 мінус 1. Дорівнює. Спочатку ми множимо 132 на 10. Далі ставимо знак мінус. Те ж саме
число 132. 132 помножити на 10 буде 1320 мінус 132. Дорівнює. Так? Віднімаємо тепер. 0 мінус 2. Від нуля не можна, тому це 10. 10 мінус 2. 8. Якщо ми вказали, що тут 10, значить ми тут теж позичили десяток. Тут же не двійка, а одиниця. Тобто 11 мінус 3. 8. Звичайно, якщо тут ми віднімали від меншого числа більше, то ми позичали в трійки, то тут буде не 3, а 2. 2 мінус 1. 1 і одиничку переписуємо. Виходить у результаті 1188. І останній приклад. 52 помножити на 99. Дорівнює. 99 – це у нас 100 мінус 1. Відповідно, дорівнює чому? 52 помножити на 100 мінус, замість одинички, 52. Тому що це те ж саме, що 52 помножити на 1. Не дарма я тут позначила зеленим. Відповідно, всюди, де ми множимо на 1, так? Хочу, щоб ви це побачили, це завжди те ж саме число, що і тут. Те ж саме частинка. Так, після дорівнює записуємо 5200 мінус 52. Віднімаємо 0, відняти 2. Не вийде у нас, тому ми позичаємо розрядність, і це буде 10 мінус 2. 8 в кінці, так, далі. Тут ми позичали, і вже замість десятки отримуємо 9. 9 мінус 5. 9 мінус 5. 4. Так. У двійки ми позичали, тому це буде одиничка. І п'ятірка у нас залишається. Тобто виходить число 5148. Ось такі вирази. Ви можете виконувати схожі вирази таким способом. Тобто спосіб, коли ви можете підводити до наступного десятка чи до наступної сотні. Розкладаємо те число, на яке множимо, на частинки, щоб так було легше. І намагаємось усно обчислювати. Особливо додавати, віднімати, коли ми маємо в кінці так як тут, 5200 мінус 52. Стараємось віднімати не у стовпчик, а усно і у всіх випадках так само. Гаразд, вашим домашнім завданням буде на сторінці 75-й номер 425-й. 425. Ви маєте знайти помилки і, звичайно, виправити їх. А зараз ми з вами переходимо до наступного завдання. Це завдання номер 426. Придумай, як можна усно помножити на 11 такі числа – 14, 27, 53 і 62. Давайте запишемо. Перше число, яке ми будемо множити на 11, це 14 помножити на 11. Звичайно, що ви виконаєте спосіб, який ми мали з вами ось тут, до прикладу, так? Коли ми 11 розписуємо, що це 10 плюс 1, і, звичайно, записуємо, що це 14 помножити на 10 плюс 14. Дорівнює. 14 множимо на 10. Це буде 140 плюс 14. Додаємо. 0 додати до 4. 4. 4 додати до одинички. 5 і 1 переписуємо. Виходить 154. Далі. 27 помножити на 11. Так. Знову ж таки, давайте вже запишемо відразу. Тобто, 27 множимо на 10, це буде 270 плюс 27. У результаті 0 додаємо до 7, буде 7. 7 до 2,
9 і двійку переписуємо. Приклад наступний, 53 на 11. Так, знову ж таки, 53 на 10 – 530 плюс 53. Дорівнює 0 додати 3 – 3, 3 додати 5 – 8 і п'ятірку переписуємо. І приклад останній, 62 помножити на 11 дорівнює. Це буде 620 плюс 62 дорівнює. 0 додати до 2 буде 2, 2 додати до 6 буде 8 і 6. У результаті маємо 682. А тепер, мої хороші, попробуємо використати інший спосіб. Ви про нього ще не чули, але я думаю, що він вас дуже зацікавить, тому що ним набагато простіше обчислювати вирази, коли ми маємо множення на 11. Власне, сьогодні ми навчимося цьому прийому, коли ми множимо на 11. Тобто, я тут запишу 11. Ось так. Коли ми маємо той самий приклад, 14 помножити на 11. Як можна це по-іншому обчислити? Запам'ятайте, коли ми маємо двоцифрове число, таке як 14, коли ми його множимо на 11, в результаті у нас буде трицифрове. Тобто можемо собі зразу записати три розряди. Тепер, що відбувається з цифрами? Тут у нас перша цифра 1, друга цифра 4. Тому одиничка займає перше місце, так, а четвірка займає третє місце. Завжди це буде перша цифра нашого числа, це буде остання цифра нашого числа. А те, що посередині, ми знайдемо за допомогою додавання цих двох чисел. У результаті ми отримуємо число 5. Тому п'ятірка – це сума того, що вийшло у нас – п'ятірка переходить сюди. Скажіть, будь ласка, чи однакова відповідь? Ця і ця. Звичайно, вони однакові. Хоча це різні два способи, але ми бачимо, що і таким способом, і цим способом можна знайти одне правильне рішення – 154. Тобто, як ми таке робимо? Ми першу цифру записуємо на місці цієї першої, другу цифру на місце цієї третьої, так, або останню на місце останньої. А посерединці – це, власне, сума цих двох цифр – одиниці і четвірки. Тому п'ятірка пішла на місце другої. Наступний приклад – 27 помножити на 11. Дорівнює. Розбиваємо на 3. Так. Двійка – це перша цифра. Звичайно, вона переходить ось сюди. Далі цифра 7 переходить на третє. А як ви думаєте, що буде на другому місці? Ну, звичайно, коли ми додамо 2 до 7, це буде 9. Тому дев'ятка у нас займає почесне друге місце. Тому тут буде дев'ятка. І виходить число 297. Чи воно у нас таке ж, як і тут? Звичайно. Отож, ми зробили все правильно. Гаразд. Наступне. 53 помножити на 11. Давайте вже швидше це все запишемо. Так, п'ятірка на перше місце, трійка на останнє, а посерединці – це, власне, сума 5 додати 3 – 8. Виходить 583. Тут і тут. Отож, виконали правильно. І останнє. 62 помножити на 11. 6 на перше, 2 на останнє. І посередині ми отримуємо суму 6 додати 2 – 8.
Вісімка переходить на друге місце. Виходить число 682. Але запам'ятайте собі, що це завжди правильний спосіб тільки тоді, коли у нас ось ця сума 8, 5, 9, 8, коли усі вони є. Давайте я запишу ці всі числа, нехай буде 5, 9, 8. Коли вони є менші, ніж 10, тоді все буде гаразд. Якщо ж вони будуть більші у сумі, якщо сума тут, наприклад, було би число 5 плюс 8, тоді такий спосіб не годиться. Власне, хочу вам показати зараз на прикладі. Коли ми маємо число 39 помножити на 11 дорівнює, знову ж таки у нас буде 3, але зверніть увагу, ви зразу можете визначити, чи підійде цей прийом, чи ні. Тому що 3 додати 9. Скільки це буде? 12. Правильно. Ви можете собі записати тут, що 3 плюс 9 дорівнює 12. 12 – це є більше, ніж 10. Тому попередній прийом не годиться. І ви повинні знати ще один прийом, як таке множити. Подивіться уважно на цифри, які ми маємо. Ми розкладаємо знову наше число, що це є 3, так, 9. Ми поставимо між ними плюсик. Так. Далі. Відразу ж у нас дев'ятка. Дев'ятка займає третє місце. Тобто, остання цифра переходить на третє місце. Так, як і в попередньому. Поки що все підходить. Наступне. Коли ми вже говоримо про трійку, що 3 додати 9 буде 12, отут собі можна записати, що це буде 12, ми маємо з вами 3 об'єднати з цією одиничкою. Дивіться, одиничка і 3. У результаті дає число 4. І ця четвірка займає перше місце. А друга цифра тієї суми, яка вийшла, тобто цифра 2, займає друге місце, і у нас виходить число 429. 429. Ще один приклад розглянемо, надіюсь, вам буде далі зрозуміло. 28 плюс 11 дорівнює 308. Так, зразу вісімка у нас йде сюди. Так, розкладаємо 2 плюс 8, в результаті це 10. 0 іде на друге місце, друга цифра сюди. А щоб знати, яке буде перше місце, ми маємо об'єднати цю двійку і одиничку. 2 плюс 1 дорівнює 3. Відповідно, трійка в нас займає перше місце. Так, і ще одне, 56 на 11 дорівнює. Так, як ви бачите, 5 додати 6 виходить знову сума більша, ніж 10. Так? Тому, так, давайте я запишу, що 12 вийшло більше, 10. Так, коли десятка теж не підходить. Ще у нас 5 додати 6 буде 11. Так, далі 6 іде на останнє місце, одиничка на друге місце, так? Ну і 5 плюс 1 на перше, тобто виходить 6. Ось так. Добре, надіюся, що спосіб для вас є доволі доступним, зрозумілим. Перегляньте, будь ласка, собі ще його у підручнику на сторінці 76. Він у вас розписаний. І на сьогодні усе. Бувайте здорові!